До Москви будуть ходити тільки ведмеді. Так, вам не почулося. Міністр інфраструктури Володимир Омелян анонсує нові обмеження в транспортному сполученні з Росією. Про це він повідомив у мережі Facebook. Вагони, які возили пасажирів на схід, переорієнтуються на українські курорти і на нові потяги до країн Євросоюзу. Точної дати припинення сполучення з Росією поки не назвали. Я не можу зрозуміти, як взагалі Москва з Україною в такий складний для України період може мати такі стосунки, і як Міністерство інфраструктури так повільно діє, але нарешті вже щось анонсовано.